Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про справжнього прісноводного монстра, а саме про сома. Сом звичайний або європейський, прісноводна донна, річкова риба з роду сом, по латині сила роас, ряду сомоподібних. Живе у глибоких ділянках річок, в протоках і старицях, в озерах і водосховищах, а також у солонуватих водах лиманів. Поширений в Південній та Східній Європі, у басейнах Балтійського, Чорного, Каспійського і Аральського морів. Мешканець прісних вод, проте може виходити на нагул у солону воду морів. Надає перевагу теплій воді, чим північніше, тим соми трапляються в меншій кількості і меншого розміру. В Україні живе у басейнах всіх річок. Водиться у понизі Дунаю, Дністрі, в басейні Дніпра. У західних районах нечисельний, трапляється в гірських течіях до висоти 400 метрів, інколи трапляється в окремих ділянках Чорного моря, зокрема був помічений біля остріву Зміїний. Протягом ХХ століття був інтродукований до багатьох країн Європи та Азії. Зокрема, у водойми Італії, Франції, Німеччини, Португалії, Данії, Нідерландів, Бельгії, Іспанії, Туреччини, Казахстану, Сирії, Китаю. Також відомий у Північній Африці. За зовнішніми ознаками сома легко відрізнити від усіх інших риб. У нього дуже маленькі очі, величезна тупа голова, велика паща, зі щіткою, кількома рядами дрібних, загнутих всередину зубів. Сом має 2 вусів на верхній щелепі і 4 вусики на нижній. Вуса є своєрідними щупальцями, за допомогою яких він відшукує їжу навіть у темряві. Сом має довгий анальний плавець, що переходить у довгий хвостовий плавець. Жировий плавець відсутній, непарні плавці не мають шипів. Тіло зверху темне, черево світле. Сом має колір, відповідний типу ґрунту, на якому він мешкає, наприклад, піщані соми, світліші, кам'яні, темніші. Іноді трапляються соми-альбіноси. Тіло голе, без луски, покрите шаром слизу. Сом звичайний – не тільки найбільша прісноводна риба в Україні та Європі, а й одна з найбільших прісноводних риб на планеті. Довжина тіла сомів може сягати 5 метрів, вага – 100 кг у віці 80-100 років. Проте останнім часом соми більші за 100 кг не виловлюються. Причиною цьому є значний промисловий пресинг і браконьєрство. Існує чимало інформації про гігантських сомів, що сягають 250-300 кг, але документальних підтверджень існування таких сомів немає. Молодь живиться донними безхребетними, ікрою і дрібними рибами. Дорослі особини, типові хижаки, полюють на риб, великих донних безхребетних, часто на амфібій, рептилій, водоплавних птахів і дрібних ссавців. Як і щука, сом – прекрасний санітар водойм, він з'їдає хворих і ослаблих риб. Також відомо, що він є канібалом, тобто поїдає молодь свого виду. Зір у сома дуже слабкий, тому він шукає їжу за допомогою нюху, дотику, слуху та сприймання електромагнітних імпульсів. Статевої зрілості досягає на 3-4 році життя при вазі 1-2 кг. Нерест парний відбувається на глибинах від 40 см до 2,5 метрів, за температури 18-25 градусів. Процес розмноження триває з середини травня до середини червня. У ті само терміни нерест спостерігається і в інших регіонах України та залежить переважно від метеорологічних та гідрологічних умов. Самиця відкладає ікру на неглибоких ділянках зі слабкою течією або зовсім без течії у вириті в ґрунті заглиблення. Зазвичай нерестовища розташовані у прибережній зоні на глибині 40-50 см, на ділянках із м'якою водною рослинністю, яка використовується як субстракт та природний фільтр для води, і схованки для молоді. Плодючість сомів – від 100 до 400 тисяч ікринок, при цьому самці охороняють ікру до появи мальків. Період інкубації ікри залежить від температури води і триває в середньому 2-3 доби. Після нересту соми переходять на глибину, до місця літніх стоянок і починають активно живитись. Після нерестовий жор – найактивніший. Триває він майже до середини літа, потім поступово знижується,
а за перших нічних заморозків сом зовсім припиняє харчуватися. Зазвичай все життя риба проводить в одній ямі, якщо тільки надзвичайні обставини не змусять його шукати інше місце, як, наприклад, пошуки їжі, нерестові та зимувальні міграції. Сом веде одиночний спосіб життя, лише деяке скупчення можна спостерігати в зимувальних ямах, іноді по кілька десятків, а то й сотень особин, або в масивних укриттях, повалені дерева, затоплені судна тощо. Перші 2-3 роки молоді соми також воліють триматися з граями. Соми ведуть переважно нічний спосіб життя. Вночі у пошуках корму вони виходять на мілководдя до берегів. Сом не любить каламутну воду, і тому в дощову погоду, коли в річку надходить каламутна вода, він прагне піти з ями до поверхні. Присутність сомів у водоймі іноді можна виявити за поодинокими голосними сплесками протягом ночі. Довідкова інформація: сом – цінна промислова риба, має ніжне, смачне, жирне м'ясо. Жирність м'яса коливається в межах від 4 до 11%. Калорійність м'яса у сома більша, ніж в ляща, судака, коропа, кількість білка у ньому сягає 15%. Утім, активний промисловий лов сомів призвів до зниження чисельності його популяції в багатьох водоймах. Спіймати трофейний екземпляр сома – це мрія практично будь-якого рибалки. Вибір потрібної принади безпосередньо залежить від середовища проживання риби і пори року. Вусатий гігант не відрізняється постійністю і може не брати наживку, на яку охоче клював минулих вихідних. Досвідчені рибалки рекомендують використовувати кілька принад і чергувати приманки, підбираючи найбільш дієву. Якщо протягом 2-3 годин хижак не реагує на частування, бажано змінити приманку на сома або місце лову. На що краще ловити сома? Сом – хижий вид риб у природі, харчується дрібною рибою, жабами, рачками, черв'яками. Часом дрібні соми виповзають, по росі та ласують рештками тварин, якщо вони знаходяться близько до води. Найбільш охоче соми беруть привабу, що мешкає поблизу водойми. Також успішно ловити сома можна на воблери. Переважно глибинні, блешня. Важкі вертушки, колебалки використовують для лову в ямах і на брівках. Для нічного лову підійдуть блешня із вбудованим світлодіодом. Силіконові приваби великих розмірів, що імітують рибок, жаб і ракоподібних. Пиявка. Насаджують на гачок по 5-6 штук. Перед насадженням потрібно зрізати присосок, ранка від зрізу кровоточить і привертає хижака, рак. Має попит при лові в ямі та з високих берегів. Вудилище на сома має бути не дуже довгим, досить до 3 метрів, для лову з берега, але міцним. Телескопічні вудлища краще не використовувати, а ось штекерні будуть в самий раз. Для лову з човна оптимальним буде 2,7 метра вудилище, великим виводити сильну і витривалі рибу буде складніше і незручно. Котушка, мультиплікаторна або безінерційна, теж повинна бути надійною, з металевою основою і вміщати хоча б 200 метрів волосіні діаметром 0,5 мм. Або плетений шнур 0,35-0,6 мм завтовшки. Гачки на сома можуть бути різними, в залежності від того, якої величини насадки ви збираєтеся використовувати. Друзі, а ви хоч раз ловили сома? Як це було і на яку приманку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. До зустрічі!